Аварія трапилася 9 жовтня. Водій автомобіля «Кія Маджентіс», рухаючись автодорогою у селі Порохова, збив 19-річного жителя села Романа Бурчука. Від отриманих травм хлопець помер у лікарні. 8 грудня Бучицьким районним судом підозрюваному в скоєному ДТП обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави до вироку суду. Захисники підозрюваного подали скаргу в апеляційний суд Тернопільської області щодо зміни запобіжного заходу. Засідання мало відбутися 20 грудня, проте через відсутність позивачів, захисників підозрюваного Олександра Яворівського і Володимира Рубінського, судовий розгляд апеляційної скарги перенесли на 26 грудня. Засідання таки відбулося. Підозрюваний, який визнав свою вину, відмовився від розгляду апеляційної заяви і виявив бажання бути під вартою до закінчення досудового розслідування і винесення ухвали суду. Я хотів зробити таку заяву і відмовитися від розгляду апеляційної скарги в залі суда, щоб повністю співпрацювати зі слідством і знаходитися під вартою надалі, щоб у потерпілих не було більше сумнівів про те, що я там хочу десь нібито переховуватися або кудись тікати. Адвокати підозрюваного підтримали його рішення і запевнили, жодного підтексту чи маніпуляції у прийнятій позиції немає. Проте зауважили, у сторони захисту підозрюваного є чимало запитань, пов'язаних з ходом досудового розслідування, але поки озвучувати їх не будуть. Прийняте рішення, висловлена позиція нашим підзахисним, і я щиро надіюся, що рідні, потерпілі і суспільство, яке сьогодні прийшло підтримати, оцінить це рішення і дійсності переконається про в тих діях і в каяті нашого підзахисному. Щодо в подальшому оцінки доказів і процесуальної грамотності проведення досудового розслідування, це все буде предметом розгляду в суді першої інстанції. На даний час ми можемо надати оцінку тільки тим діям, які сьогодні відбулися. Адвокат потерпілої сторони рішення суду і заяву підозрюваного схвалює і каже, це хороший початок для діалогу і продовження досудового розслідування. Думаю, що це є гарний крок для початку діалогу. Хочу запевнити, що, скажімо, ми зі сторони потерпілого будемо сприяти будь-якій реалізації захисту прав Франєва. Наразі нас ознайомили з матеріалами кримінального провадження. Думаю, що далі все по процесу. Односельчани загиблого у ДТП кажуть, у щирість слів підозрюваного не вірять і вважають, що досудове розслідування навмисне затягують. На рахунок рішення, так, ми задоволені, але ми вже чекаємо розгляду справи по суті, як вирішиться справа, тоді ми можемо щось більше сказати. На рахунок щирості слів підозрюваного я абсолютно не вірю. Він просив пробачення, коли був суд, Бучачі. Там взагалі навіть пробачення нормально попросити не може бути. Нема справедливості. Що тут вірити? Люди запевняють, якщо будуть затягувати досудове розслідування, знову перекриватимуть дороги. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.